Згідно інформацію, довідку витяг чи консультацію спеціаліста тепер можна не лише швидко і максимально комфортно. Після капітального ремонту центр надання адмінпослуг у Святошинському районі тепер без перебільшення називають одним з кращих в Україні. Впевнений, що один із найкрасивіших, найсучасніших центрів в Україні, який зараз відкривається тут, Святошино, зробити в кожному районі міста Києва, і щоб такі центри надавали, були не тільки красивими, комфортними, але також надавали якісні послуги, сервіс кожному киянину, де можна за дуже короткий час оформити всі потрібні документи, отримати довідку. На оновлене приміщення та обладнання з бюджету витратили близько 4 мільйонів гривень. Встановили пандуси та вбиральні і для людей з обмеженими можливостями. Сам центр облаштували за принципом єдиного офісу. Для цього у будівлі зробили спеціальне зонування. Окрім основної зали, яка тепер працює у форматі open space, себто відкритого простору, де адміністратори надають базові послуги, у приміщенні облаштували інформаційну залу, рецепшн та навіть дитячу кімнату. Роботу центру посадовці вирішили перевірити на практиці. Інформацію громадянам отримувати у вигляді інформаційної довідки, у вигляді витягу та виписки. Скільки часу приблизно людина в середньому? На одного людину? На одну людину. Ну, дивлячись, яка послуга, в середньому не більше 5 хвилин. А от отримати витяг з реєстру юридичних осіб та фізосіб-підприємців міністрові юстиції вдалося навіть швидше. 2 хвилини для отримання витягу, я думаю, що це хороший результат для роботи центру надання адмінпослуг. Тому що раніше такі витяги отримувалися протягом 3 днів. Такий центр адмінпослуг вже можна назвати справжнім будинком юстиції. Адже, окрім всього, тут мешканці можуть звернутися до державного нотаріуса, зробити платежі у відділенні Ощадбанку або ж отримати консультацію фахівців санепідемслужби чи пожежників. У нас сьогодні додатково 7 установ приймають участь в роботі центру. Замість 74 послуг у нас майже 300. Міністерство юстиції передає 100 сервісів, які раніше надавалися нашими співробітниками. З 1 січня наступного року по всій країні місцеві органи влади будуть виконувати функції по реєстрації бізнесу і нерухомості. Щоденно до центру звертаються близько 250 людей. Утім, працівники запевняють, у новому офісі відвідувачі навіть не згадають про черги. У будівлі не лише прибрали зайві стіни, а й майже вдвічі збільшили штат адміністраторів – з 16 до 28 осіб. Найпопулярнішими послугами в нас залишаються це послуги Державної міграційної служби, такі як отримання паспорту, вклейка фото в паспорт в 25-45 років, ну і так далі. Зараз ми жовтні місяці розпочали прийом документів щодо державної реєстрації права власності. Завдання таке, що людина прийшла, не стоїть в черзі і отримала максимальну кількість послуг. Завітати до центру надання адмінпослуг у Святошинській райдержадміністрації можуть усі кияни. Він працює щоденно, окрім неділі. Олександра Заторожна, Віталій Воротняк, телеканал «Київ».